Чотири кандидатури на посаду головного міліціонера області сьогодні запропонували на зборах особового складу міліціонери Тернопільщини. Серед основних критеріїв, про які говорили представники громадськості – чесність, порядність майбутнього очільника обласної міліції, а також, щоб він був місцевий. Основне – це, щоб був тернополянин. Тернопіль – це не площадка, що ти прийшов, скачав гроші і пішов з Тернополя. Я думаю, що тернополян, куча офіцерів, які сидять зараз тут, я думаю, що вони достойні взяти на себе цю відповідальність. А не потім, вони через декілька років зроблять собі генерала і втечуть з Тернополя. Їм Тернопіль не потрібен. А ми залишимося тут знову. Я думаю, що тернополянин має бути і має керувати. І також його заступники повинні бути місцеві. Я є сином офіцера, в мене батько 17 років пропрацював підводником. І саме основне, що ви зараз повинні для себе закріпити, це люди вимагають, це я вам говорю. Що офіцер, це перш за все, цей офіцер – це і гордість. Що зараз відбувається? Що зараз офіцерами робиться, хлопці? Де зараз офіцери? Я їх не бачу. Тому саме основне ви повинні закріпити, що це є офіцери. Це вам сказали не я, це вам сказали хлопці з барикад. Дякую. Це має бути людина, яка би пройшла формат люстрації. Ми ще не знаємо точно, яка має бути люстрація. Детально про неї ніхто ще не говорив і які критерії мають туди входити. Але це мало би бути такий офіцер, за історією якого немає, ну, в послужному списку якого немає будь-якого натяку навіть на якісь кримінально-карні чи корупційні діяння. Це мала би бути, перш за все, компромісна кандидатура, яка би, скажімо, задовільнила як склад правоохоронних органів, тобто міліції області, так і громаду міста Тернополя і області. Правоохоронці написали звернення до міністра внутрішніх справ, де рекомендували на посаду очільника обласної міліції чотири кандидатури. Ними стали перший заступник начальника, начальник слідчого управління Гіль Валерій Борисович, заступник начальника управління, начальник кримінальної міліції Левицький Василь Васильович, заступник начальника міліції, начальник громадської безпеки Облищук Василь Корнійович та полковник міліції Крайник Василь Іванович. На думку колектива, це ті особи, які дійсно були керівниками не за посадою, а за тими рішеннями, які вони приймали. І наслідком цього є недопущення втрат особового складу, а також загиблих серед наших громадян. Звернення з чотирма кандидатурами на посаду головного міліціонера Тернопільщини правоохоронці підготують і представлять на розгляд громадськості. Ймовірно, ці кандидатури вже завтра оприлюднять на Віче.